Надо все рассматривать через призму того, что если в стране есть цензура, то такая страна, она экономически успеваемым не будет. Она никогда не достигнет успеха, если есть цензура. Маніпуляція. Закриття медведчуківських каналів – це не цензура. І це не впливатиме негативно на економічні успіхи держави. Адже експерти, ведучі і навіть деякі політики на цих каналах поплюжили будь-які позитивні зміни в країні та відверто брехали українцям. А найгірше – поширювали російську дезінформацію, незважаючи на війну на сході України і часом навіть заперечуючи її. Ви запретили очередну партію російських книг. Совершенно потрясающая формулировка, что они, эти книги, настолько хорошие, что вызывают приязнь к России. Маніпуляція. Експертна рада Державного комітету телебачення та радіомовлення справді заборонила ввозити деякі видання, але не через те, що вони викликають приязнь до Росії. Наприклад, одне з видань «Майстер» і «Маргарита» Булгакова, а не сам твір, заборонили ввозити через передмову, де згадуються представники російського кіно, які публічно підтримали агресію Росії проти України. А деякі твори Акуніна заборонили тому, що вони транслюють імперський погляд на історію та містять чимало історичних мифов. Дай Бог, чтобы люди сейчас жили так, как жили при Януковиче. И когда Янукович был президентом Украины, Луганск, Донецк и Крым были украинскими. Маніпуляція. Шуфрич намагається довести, що якби українці не вигнали Януковича, то окуповані території були б українськими. Проте він забуває згадати дві речі. По-перше, протести на Майдані були спричинені відмовою від руху до ЄС та зближенням України з Росією. По-друге, зміна президента – це внутрішня справа України. Путінська Росія скористалась моментом слабкості нашої держави, щоб напасти на неї. Заява Шуфрича – типове звинувачення жертви насильства у насильстві щодо неї. Так, пів країни вважає Майдан революцією гідності. Але інша половина країни вважає Майдан державним переворотом. То я задаю питання, чи парламент представляє всю країну, чи тільки половину країни? Чи ми парламент всієї країни, чи тільки тієї часті, яка підтримала Майдан? Неправда. Громадська думка інша. 45,5% українців вважають події на Майдані кінця 2013-го, початку 2014 року революцією гідності. Майже 18% – вимушеною зміною влади не цілком легітимними засобами. І лише 23% – антидержавним переворотом. Ще майже 14% не змогли визначитися із відповіддю. Дійсно, це історичне событие. Действительно, после которой мы потеряли часть территорий, пошли убийства с двух сторон, у нас конфликт гражданский, начался такой, до такой степени, что это превратилось в братоубийство. Маніпуляція. На сході України не громадянський конфлікт, а війна між Україною і Росією. Саме Росія анексувала український Крим та окупувала частину Луганської та Донецької областей. А українська армія та добровольці виконували свій обов'язок – захищали державу від окупанта, що не має нічого спільного з братовбивством. Они доноры, но при этом мы должны понимать, что все деньги, которые они сюда дают, они отсюда больше забирают. И не просто ж так нам назначают нацсоветы с миллионными зарплатами, да? Иностранцы в основном. Не просто так идет контроль за ключевыми стратегическими предприятиями и отраслями государственными. Неправда. МВФ дає Україні кредити за низькими ставками на підтримку національної валюти, а в деяких випадках, як от під час кризи 2020 року, на фінансування дефіциту держбюджету. При цьому уряд та Національний банк зобов'язуються провести реформи, які дозволять країні ефективніше управляти своїми ресурсами та зростати. Одна з реформ стосується управління державними підприємствами. До наглядових рад великих держпідприємств залучають незалежних та фахових людей, які не підуть працювати за малу зарплату. Наглядові ради слідкують, щоб менеджмент підприємств працював в інтересах держави, а не окремих осіб. Хто знайомий історію переговорів, розуміє, що якщо одна сторона постійно виконує вимоги іншої сторони, тим більше сторони, що потенційно і об'єктивно є більш сильною, то сильна сторона завжди буде висувати додаткові вимоги.
І це саме відбувається у переговорах між Міжнародним валютним фондом та Україною. Тому що нам дають постійно якусь морковку, вони розуміють, що багато давати не хочуть, тому будуть кожен раз ціну цієї морковки збільшувати. Неправда. МВФ, як і будь-який інший кредитор, зацікавлений, щоб ми з часом повернули взяті кошти. Одна із гарантій цього – реформи у сферах судочинства та протидії корупції. Україна гальмує виконання цих зобов'язань. Так, досі не внесено зміни до закону про Вищу раду правосуддя, які б покращили якість відбору до неї, а також не проведена реформа антимонопольного комітету.